Гуси. Усі знають, як приємно дарувати подарунки. Проте вибір подарунка – нелегка справа. Він має не лише подобатися вам, але й припасти до смаку тому, хто його врешті-решт отримає. Ось! День народження Нюші. Їжачку! Ходімо швидше, вже все починається. Я не можу йти на день народження без подарунка. Ну, і чого ти мнешся? Я хочу подарувати Нюші один із своїх кактусів. Але ніяк не можу вибрати, який. Хм, і що тут роздумувати? Бери ось цей. Маймілярія акутус. Ні, цей я не можу. Тоді ось цей. Мамілодія магнус. Ні, цей також мені потрібен. Тоді подаруй кактус, який тобі не потрібен. В мене таких немає. Слухай, а звідки вони взагалі в тебе з'являються? Он, он, он! Давай хочеш! Гарно ти вигадав з кактусом! Маленький, охайний подаруночок! О, ні! Ні, це якийсь не зовсім охайний. Он інший! А! Ні! Цей занадто колючий. А он ще? Ні, он той. Цей краще. Фу, страховисько. Що треба. Диви, чиї сліди? Хе, кумедні такі. По-моєму, це наші сліди. Хе, справді, мабуть, ми пішли не в той бік. О, а тепер вони ведуть туди. Отже, треба йти назад. Хм, їжачку, здається, ми ходимо по колу. Ой, ми заблукали. Ге-ге-ге-гей! Скидається на це. Куди ж тепер ми маємо йти? Це ти все, кактус, шмактус, цей не можу, цей не хочу. Там зараз усі тістечка з'їдять. Ти чого там, коріння пустив? Здається, я кудись потихеньку провалююсь. Куди ти провалюєшся? Не знаю. Їжачку, ти чого? Я ж пожартував. Ні, не спіши провалюватися. Лапами, лапами воруши. Ти так більше не лякай. Жарко, пити хочеться, а ти? А, якось буде. Надінь, тобі, здається, напекло. Не треба, все нормально, хоча дай водички б крапельку. У кактусах є вода. Зато тепер немає кактусів. О! Тьфу-тьфу-тьфу! Яка гидота! Куди ми йдемо? Ми навіть не знаємо. Може, ми йдемо в саме серце пустелі? Море, берег. Тут нема ніякого моря. Це був міраж. Знаєш,
Що я хотів подарувати тобі на твій день народження? Складану вудку. Дуже гарну. А я тобі хотів подарувати штангу. Дуже важку. Дивися, він прилетів з дня народження. Ми маємо йти туди. Ви знаєте, на першому іспиті я пригнала страуса. Як вам не соромно так запізнюватися на мій день народження? Ай, пропажі! Вітаємо! О, дощ! Негайно-негайно всі ховатися! А то заробити... Лиці, лиці! Як усе-таки приємно дарувати подарунки! Учі ж кому сказала! Дубльовану студію «Зранку до ночі» на замовлення телеканалу «Інтер».